Батьківщина або смерть. Фотографія з таким плакатом на наметі, розбитому на місці, де в 90-му році минулого століття з'явився перший кримськотатарський самобут на південному березі Криму, тоді обійшла весь світ. Його перші жителі мали всі підстави написати ці слова. Своє право жити тут їм довелося відстоювати в умовах, коли кожен з них кожен день був готовий віддати життя, але не піти з рідної землі. На перший погляд, історія селища Чаталкая, який відзначає в ці дні своє 25-річчя, нічим не відрізняється від інших кримськотатарських самобудів, що з'явилися в Криму на початку масового повернення нашого народу на батьківщину. Як і в інших місцях, тут був спочатку багатомісячний наметовий пікет під стінами Ялтинського міськвиконкому з вимогою виділити репатріантам землю. Потім прийшло розуміння, що цей шлях неефективний, і було прийнято рішення розпочати самовільне будівництво на обраному заздалегідь вільному місці, зване тоді Самота, біля підніжжя гори Айпетрі. Але на цьому типовість ситуації закінчується. Адже це був південний берег Криму, місце, на якому спеціальною постановою Кримського облвиконкому було введено сувору заборону на прописку і розселення кримських татар. І якщо в інших районах півострова, хоч і з величезними труднощами, але репатріантам вдалося закріпитися на окремих ділянках, то тут кожен метр рідної землі треба було відвоювати буквально кров'ю. До самобуту на Самоті були і інші спроби закріпитися на південному березі Криму. Всі вони були жорстоко придущені, як це було 30 березня 1990-го в Краснокам'янці, де відразу знесли всі будиночки кримських татар, а самих їх жорстоко побили. Тому, готуючись зайняти Самоту, тютюнове поле між Гаспро і Кореїзом, кримські татари, що стояли в пікеті в Ялті, знали, що їх чекає. Ночью, как говорится, снялись с пикета и приехали вот на Самоту, разгрузились. У нас была армейская палатка большая, развернули ее. Но в тот день был такой сильнейший ветер, что мы практически всю ночь не спали, палатки ломались, но дух оставался крепкий. На следующий день построили бараки, вот, разделили этот барак на две части. В одной части жили мужчины, в другой части жили женщины. У нас первых было всего где-то 35 человек. Вот. И к этому времени начали подъезжать машины со стройматериалами. Мы стали строить маленькие домики из ДСП на 2-3 человека. Огородили лагерь колючей проволокой, вырыли ров, залили его битумом, приготовили ящики с бензином. Распорядок был такой, что, будем так говорить, армейский. Мужчин мы распределили по звеньям, каждый знал, в каком месте в случае нападения стоять и защищаться. Вот. У нас была машина такая, длинномер, мы его называли «Крокодил». На лобовое стекло повесили кроватную сетку, чтобы если камень кинуть, стекло не разбить. Вот. Человек 10 должны были располагаться по тревоге в кузове этой машины, с цепями, с дубинками. Вот. Изготавливать начали ежи. В тех местах, где невозможно было построить забор, колючей проволокой обтянули пустые банки, если в случае ночи нападения будет, чтобы, зацепив их, гремели и, как говорится, было слышно. Каждую ночь було дежурство. Люди тут жили як на війні, щодня чекаючи нападу. Селище оточували оборонні огорожі з дроту. Ще одна лінія оборони вилита з бітуму межа. У разі атаки силовиків її можна було підпалити і таким чином заховати селище і що в ньому людей за стіною вогню. А місцева влада частенько посилала сюди свої бойові загони. Невелика фотовиставка, яка підготовлена до свята 25-річчя Чаталкая, розповідає про такі атаки. Одна з них сталася всередині жовтня 90-го року, коли місцеве населення, підігріте чиновниками, почали валити побудовані будиночки. У відповідь вони оборонялися як могли і чекали нових нападів, готові на все, щоб не зрушити з місця. Так селище Чаталкая став своєрідним символом незламкості кримських татар.
Купили огнеметы, бензин засасываешь, вот такой диаметр, вот такой длины, и пламя один держит, на 5-6 метров пламя выходит с этого. Я говорю, мы готовы были там и арматуры, и эти биты, все, что нужно, камни, бензин в канистрах. Если что, прям сжигать всех вместе с нами. Готовы были защищать, насмерть стоять. Потому что знали, что если здесь снесут, потом очередь настанет за Евпаторией, оттуда потом Симферополь, и так начнут очищать все поля. Поэтому им сказали, лучше пусть в одном месте выстоим, чтобы уже они поняли, що з нами так нельзя обращаться. І от так ми відстояли. Ситуація на межі відкритої війни тривала впродовж 4 місяців. Коли вона стала особливо серйозною, жінкам запропонували покинути селище. Гульнар Сайтумерова згадує тепер. Вона не пішла, бо це земля її батьків. Тяжело было. Нас как провоцировали, скажи, Джан, вызывали, так делали, чтобы мы вышли на оскорбления отвечать. Нас приходили, унижали. Специально власти подкупали людей, посылали. Но мы не подкупились. Нам мешали, чтобы мы материал закупали, завозили, поставили ГАИ. Мы мужчинам не разрешили, так их как могут остановить. Мы сами женщины, эти легковые машины вытолкивали. Так же было, Джан. На дорогу вытолкали и сказали, тут не стойте. Мне нравится, чтобы был результат, чтобы мой народ хоть сколько-то пришел. Я хочу, чтобы мои внуки, мои дети, предки на этой земле были, понимаете? Мой папа был лесником, по этим лесам ходил. Я никогда, редко кому в гости хожу, я по этим лесам хожу. Мне кажется, я по следам папы иду, понимаете? Для меня очень дорого. Потім, коли в 1991 році влада побачила завзятість кримських татар, відступилася і стала видавати дозвільні документи. Тоді почалися інші труднощі. Дефіцит будівельних матеріалів, відсутність грошей на його покупку, складності будівництва в місті, на якому майже завжди сильний вітер. Про тодішні проблеми селища нагадують ці архівні кадри, зняті 14 років тому. Вот тут у нас семья, это еще одна есть. Вот неделю назад умерла мать у нее, она сама молодая женщина с девочкой, 14 лет девочки, и была старушка-мать. Но она очень болела. Теперь они остались вот одни. И я, вот, например, тоже не представляю, как они будут строиться. Социально незащищенная семья? Нет. Все, что у них дом был, они продали. Мать очень долго болела, она не могла сама работать. Все деньги ушли у нее тоже вот с продажи дома. Деньги буквально ушли на житье. Вот это. И как они теперь тоже будут строиться, я даже не представляю. Вот маленькая у них мазанка, ну такая времяночка. Сьогодні Чаталкая – упорядкований мікрорайон. У ньому проживають близько 100 кримсько-татарських сімей. На свято, присвячене 25-річчю селища, зібралося багато людей. У числі організаторів багато молоді. Їм, які виросли на землі, відвойованої з таким трудом, важливо було в цей день показати своїм батькам: ми пам'ятаємо, ми пишаємося вами. Этот праздник в первую очередь как благодарность нашим, так сказать, старикам, тому поколению, которое дало возможность вырасти нам на нашей родине, на этой земле. Уже новое поколение, наши дети, которые растут, воспитываются, уже родились на этой земле. И как бы вот спасибо им огромное, в первую очередь сказать им спасибо, чтобы дети наши традиции чтили, видели, как знали историю нашего поселка, историю в общем, как бы возвращения крымских татар на родину, в Крым.